Тернополянин Олександр Чернов має у колекції 9 велосипедів. Майже уся сім'я їздить на двоколісному транспорті. 4 внуків, так. Я, так. Дочка, 2 зяті. З 10 чоловік не їздить тільки дружина і старша дочка. Зі слів Олександра Чернова, він не типовий пенсіонер. У 70 років не знаходить причин, щоб бурчати і нарікати на життя. А в громадському транспорті завжди поступається місцем жінкам і навіть молоденьким дівчатам. І це після інфаркту. А велосипед став своєрідними ліками і з внуками їздить по місту, деколи навколишніми селами коло Тернополя. 5 років після інфаркту. Я от регулярно ходжу або їжджу. І коли вже пішла мода на велосипед, тож було так, що на велосипеді було стидно їхати, от, на тебе дивилися як на цей. Зараз вже, як кажуть, мода, всі їдуть на велосипедах, і це прекрасно. Тому що замість того, щоб сидіти в телевізорі чи в комп'ютері, тратити свій зір і цей, то краще покататися. Зараз є ж зараз можливості, як би там не говорили, в Тернополі вже трошки є велосипедних доріжок. Проте особливих зручностей для велосипедистів у Тернополі нема. Навіть доріжки не є досконалими. Ну, от довкола озера маршрут. Вроді би цікавий, бігають тепер, естафети проводять. От. Але ж фактично цілісного маршруту нема. Олександр Чернов їздить на велосипеді із 6 років. В результаті досвіду 64 роки. Перший велосипед купили батьки, як мені було 6 років. Це був такий металевий з великими колесами, розборний велосипед. Його можна було зробити на 3 колеса і на 2 колеса. От. Я навчився на 3, ну, відповідно, на 3, а тоді на 2 колесах. І так вже, не знаю, в класі 5-му, напевно, а може в 4-му. В 4-му, скоріше. 4-5 клас, я 2 роки ходив колгосп сапати кукурузу, щоб заробити гроші на велосипед. Тепер пан Олександр їздить на німецькому велосипеді з якісного сплаву. Він мені прийшов від зятя. Мій пішов на ремонт, а він мені віддав свій, так я на ньому їжджу. От. Ну, теперішні велосипеди, ці, що в нас решта є, вони всі в основному зроблені вже з легких сплавів. Вони значно легші. Якщо взяти, поставити на вагу цей велосипед і ті, які є, от, наприклад, внучка їздить, то на її велосипеда, напевно, 2 треба, щоб, а може і більше, щоб це. Але це велосипед надійний.